Ну що ж, ласкаво, просимо до другої частини екосистема Азеро відкриття майбутнього децентралізованих став. Гей, спільнота Азеро, ми продовжуємо, дякуємо вам за відвідування другої частини, де ми продовжуємо більш детально досліджувати екосистему проекту Азеро. Давайте до діла починати. Окей, у світі та цифрова трансформація, власне, невпинно, Азеро виділяється як маяк майбутнього децентралізованих ставок. Його екосистема мережі різноманітних DEPS не просто змінює ландшафт ставок, це перевизначення його. Нижче наведемо докладніший огляд деяких інших програм DEP. Підключених до Азеро кожна з яких унікальна за своїм підходом, але об'єднана своїм інноваційним, власне, духом. На сьомому місці це BookieBot. Ставки та обмін повідомленнями. Уявіть, що робити ставки так само просто, як власне дістати повідомлення. BookieBot повністю інтегрує спортивні ставки в Telegram. Цей бот перетворює популярний додаток для обміну повідомленнями на динамічну платформу ставок, поєднуючи зручність і ставки в знайомому інтерфейсі. На восьмому місці це HouseBot. Децентралізовані ставки у вас під рукою. HouseBot запрошує користувачів у інноваційний світ децентралізованих спортивних ставок прямо в Telegram. Це доступний шлюз для всіх, хто хоче досліджувати спортивні ставки, не виходячи із своєї улюбленої програми обміну повідомленнями. На дев'ятому місці це Gambler. Gambler привносить освіжаючий поворот у DEPS для ставок завдяки своїй природі, яка не є опікою. Це гарантує, що контроль над коштами залишається в руках користувачів, додаючи додатковий рівень безпеки та довіри до ставок. На 10-му місці це, звичайно ж, всіма відомий BoxBet. BoxBet переосмислює поняття швидких ставок. Завдяки заяві про те, що ставки починаються менш ніж за 60 секунд, він відповідає швидкими темпами сучасного життя. Це ідеальний набір для тих, хто хоче зануритися у букмекерство без крутого навчання. І на 11-му місці це Merrick Circle. Незважаючи на те, що Merrick Circle не є традиційною платформою для ставок, це децентралізована автономна організація, яка займається революцією в іграх. Його місія побудувати метавсесвіт шляхом розширених можливостей людей робить його захоплюючим власне доповненням до екосистеми Азеро. І наостанок це Mask Network. Mask Network має намір донести переваги та конфіденційність Web3 до основних платформ соціальних медіа через розширення браузера з відкритим кодом. Це унікальне зусилля, яке дозволяє долає розрив між соціальними медіа та децентралізованим світом. Саме так. І висновку ви дізнаєтеся про наступне. Екосистема Азеро – це не просто набір платформ для ставок, це мозаїка інновацій, кожна частина якої має вирішальне значення для створення картинки майбутнього децентралізованих ставок і не тільки. А від досить миттєвих ставок запропоновано BookieBot і BoxBet до революційних бачень Merrick Circle і Mask Network. Азеро знаходиться на передовій нової ери, і ці платформи є не просто інструментами для ставок. Вони представляють зміну в тому, як ми взаємодіємо з цифровим світом. Азеро не просто створює екосистему ставок, це прокладає шлях до більш інклюзивного, безпечного та доступного користувачам цифрового майбутнього.